Ми дивимося новини, читаємо, дивимося телевізор, скролимо соціальні мережі. Інколи ми чуємо якісь випадки, отримуємо якусь інформацію. А не завжди розуміємо, де причина, де наслідок. Ми бачимо знаки. Знаки, які потребують трактування, пояснення. Тому ми так і назвали нашу програму «Знаки». Я її ведучий Віталій Кулик. Сьогоднішня наша тема – це питання, пов'язані з інтелектуальною власністю. А точніше, про економічні втрачені можливості, які мала б Україна, якби вірно розпорядилася б таким поняттям, як інтелектуальна власність. Нашим гостем є актор, голова профспілки «Майстри екрану», фахівець питань інтелектуальної власності Артур Лі, який багато і довго пише на цю тему. Добрий день. Доброго вечора. Тема нашої розмови не про сцену, а в першу чергу про інтелектуальну власність. І в тому числі на культурно-мистецький продукт. Практика європейських країн показує, що вилучається всього від 15-35% коштів на користь суб'єктів авторського права. А все інше перерозподіляється. Перерозподіляється на користь підтримки виготовлення іншого продукту, так? Або на користь фактично національного продукту ВВП. Лише от ви в своїй статті наводите випадок, що в 2003 році дві організації тільки у Франції перерозподілили більше там, мільярд євро. 200 мільйонів, так. І це величезні кошти. А що ми маємо в Україні? Яка нині діюча законодавча база захисту інтелектуальної власності саме на культурно-мистецькі або суміжні сфери? Я розумію, і я можу, якщо ми починаємо з історії питання, то історія питання дуже така, дуже довга. Вона тягнеться з 94-го року, коли в 1994 році Кучма підписав угоду про партнерство і співробітництво між Україною і державами-членами ЄС. Україна зобов'язалась привести своє національне законодавство до вимог Європейського Союзу. І в 2000 році у нас була кінцева фаза. Ми закінчили і дійсно довели своє національне законодавство до вимог Європейського Союзу в певних сферах. Це банківська справа, інтелектуальна власність, бухгалтерія, податки. Ці норми законодавства до сьогодні є сплячими. Тому що норми внесли як норми права, а економічна модель Європейського Союзу лишилась поза цими нормами. Вона лишилась тут у свідомості, оскільки ці норми до сьогоднішнього дня не виконуються. Будь-який закон не існує сам по собі. Він тільки відображає певну економічну модель. Так от, цієї економічної моделі у нас нема. Ми повторно зараз, наш президент підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом, де ті ж самі норми виписані, де в цій угоді виписані всі ті норми, які Україна зобов'язалась привести в своє національне законодавство ще в 94-му році. Ну, ще раз привели. Але питання не в тому, щоб привести. Питання в тому, щоб почала працювати ця економічна модель. На жаль, на сьогоднішній день вона не працює. Ось і все. А якщо на пальцях пояснити, в нас є використання фонограм, чи використання якихось кадрів із фільмів, чи якихось культурних чи мистецьких продуктів різними суб'єктами. Так. Як відбувається збирання коштів за використання? І як відбувається перерозподіл цих коштів, які зібралися? Дуже просто. Якщо казати мовою доступною, зрозумілою для всіх, то ми знаємо, що робить, наприклад, ДФСУ, якщо буде проводити... Державна фіскальна служба. Да, Державна фіскальна служба, якщо воно проводить перевірку будь-якого суб'єкта і знаходить там що? Необліковану горілку, або бензин, або цигарки. Це одразу крадений продукт, або контрафакт, або контрабанда. Да? Ну і виїмка продукту. Да, і одразу виїмка, одразу штрафні санкції і так далі. Так, скажіть мені, будь ласка, чим інтелектуальна власність, як товар, відрізняється від горілки, або цигарок, або бензину? У нас чомусь певні організації колективного управління збирають винагороду за музику, яку вони бачать, я так розумію, з екрану. Оскільки музика в складі аудіовізуальних творів, то винагорода має йти за аудіовізуальний твір на всіх авторів. Вони збирають окремо за музику. Її, по-перше, не можна викреслити від аудіовізуального твору, оскільки винагорода має йти за аудіовізуальний твір, вони збирають за музику. Ну це
Там вже є слова пісні, наприклад. Ну і що? А там, окрім того, є ще актори, а там є ще режисери, а там є ще оператори, так? Там є сценаристи. Якщо ми кажемо про аудіовізуальний твір. Оскільки навіть це, що зараз відбувається, так, передача мовлення, якщо, скажімо так, це оцінювати з точки зору закону, це теж аудіовізуальний твір. Ми бачимо, чуємо аудіо і бачимо відео, правильно? Аудіовізуальний. І кожен з нас є хто? Творцем свого усного твору. Я вам свій твір опубліковую, да? Сповіщаю, повідомляю. Це мій усний твір, який я розповідаю для вас. Правильно? А ви своїми питаннями створюєте свій твір. У вас свій усний твір. Це теж об'єкт інтелектуальної власності. І знову кажу, якби в Україні інтелектуальна власність отримала статус товару, а вона отримала статус товару ще з 2000 року, оскільки вийшло, тоді вийшло національний стандарт номер 8. Він так і називається – нематеріальні активи. До сьогоднішнього дня його ніхто не використовує. Скажіть, хоч просте питання, хоч одна лекція вищого навчального закладу стоїть на обліку цього підприємства. От і все. А держава, до речі, сплачує бюджетні кошти на створення цих лекцій нашими викладачами вищих навчальних закладів. От виникає питання, а чи є у нас інтелектуальна власність? У 2007 році ще обраховуються лише години викладання. Що? Не лекції як такі, а обраховуються лише години викладання. Правильно, але навіть Бернська конвенція, яку ми підписали, Україна приєдналась, наголосила, що лекція згідно статті 2 Бернської конвенції є об'єктом авторського права. Згідно нашого закону, лекція також є об'єктом авторського права. Є деякі вузи, які обраховують, тобто людина подає текст лекції і підписує договір про передачу авторських прав. Чекайте, який текст, коли я виходжу в лекцію, зараз у мене теж лекція, умовно кажучи. Це усний твір. Добре, ми говоримо про те, що є певний спектр або певний сегмент, який є економічно необрахований, відповідно, є економічні втрати або втрачені можливості. Величезні втрати. У 2007 році Рада національної безпеки провела, надала доповідну до засідання Ради національної безпеки, де встановила, це ж офіційні дані, що інтелектуальна власність в Україні не виконує роль ресурсу в формуванні національного продукту. Да? Перше. Якщо в розвинутих країнах нематеріальні активи складають від 50 до 80% від балансової вартості підприємств, в Україні вони складають 1.5%. Ну скажіть мені, будь ласка, навіть сьогодні, ось якби наш уряд сьогодні просто взяв би на баланс, змусив би всі навчальні заклади покласти свої лекції, так, на баланс підприємств, вони що? Вони почали приймати участь у формуванні національного багатства, оскільки цей товар одразу почав би приносити прибуток. А це зараз неучтенка, контрабанда, контрафакт. Ось це сіра зона. Вся інтелектуальна власність – це сіра зона. Але, наскільки я знаю, внесено законопроект 7466 про ефективне управління майновими правами правовласників у сфері авторського права і або суміжних прав. Ви активно критикуєте цей законопроект. Які нововведення передбачає і як вони вплинуть на цю сферу? Сам по собі варіант такого законопроекту, він, якщо я не помиляюсь, був перший висунутий ще Рибчинським у 2013 році. Ну там багато подібних проєктів з подібними нормами, було багато, там штук 5. І в принципі вони унормовують, але вони вносять туди три корупційних складових. Саме в цьому законопроєкті 7466. Да. Перша корупційна складова – це виключні повноваження центрального органу виконавчої влади, тобто не автоматичне регулювання, а регулювання вручну. Тобто як орган влади або, скажімо так, його керівник, як він думає, так він і буде собі мислити. Нічого автоматичного нема. Це перше. Тобто замість дерегуляції вносимо регуляцію. Так, навпаки, регуляцію. Знищення
самої конкуренції між цими організаціями колективного управління. Стаття 15 цього проєкту чорним по білому визначила що? Вона визначила умови, які має відповідати організація колективного управління, яка може отримати статус уповноваженої або з розширеними повноваженнями. Да? Під ці умови попадають всього там три організації. Три. Це Український музичний альянс, Українська ліга музичних прав. І третій – це Українське агентство авторських суміжних прав. Але то ж саме Український музичний альянс, Українська ліга музичних прав представляють інтереси виробників фонограм в США. Не тільки США. Там є і французи, там є японці, так. Але це вона представляє інтереси олігополістів світових, всього світу. І що таке олігополія? Це коли невеличка група має можливість змови на ціновому ринку, да, на формування. Тобто я перепрошую, фактично Кабмін, а він є саме автором цього законопроекту 7466. Вони так кажуть, чекайте, ми не знаємо, хто автор. Але Кабмін вніс як суб'єкт. Кабмін вніс як суб'єкт, але хто автор? В тому ти питання головне. Ну, ось, а хто автор цього проєкту? Він вніс і повноважив збирати винагороду структури, які представляють інтереси не українського виробника культурного продукту, а виробників фонограм Сполучених Штатів, Франції та таке інше. Так. Тобто по факту лобіюються інтереси не українського виробника? По факту знищуються економічні інтереси держави. Чому? Я знову наголошую, будь-який закон не існує сам по собі, він захищає певну економічну модель. Значить, з чого формуються джерела фінансування, скажімо так, культурних галузей всього Європейського Союзу? Вони формуються з невикористаних, невитребуваних і неідентифікованих винагород. Що зробив Кабмін? Він дозволив нормами цього законопроекту вивозити всі неідентифіковані винагороди за кордон. Скрізь в усьому світі, я маю там, де євроконтинентальна модель захисту охорони прав інтелектуального авторського права, будемо конкретно казати. Все законодавство наголошує про пріоритет національних первинних власників. Для чого це робиться? Тому що для того, щоб залишити всі неідентифіковані і невитребувані винагороди в своїй економічній зоні. Через 3 роки після того, як вони тут полежать, закінчиться термін позовної давності, і їх повертають куди? У власне виробництво, на фінансування своїх культурних галузей. Я знайшов матеріал, в речі, в одній з ваших текстів, про те, що аж в 2006 році група українських виконавців Іва Бобу, Зібро, Павлик, Крюкова зверталися вже до органів влади і говорили про те, що зібрані винагороди, той самий «Умай-Умел», з порушенням чинного законодавства, і українські виконавці не отримують власну частку публічного ринку. Тобто після 2006 року ситуація не змінилася? Вона не може змінитися. Оскільки, до речі, це не моя інформація, це інформація парламентського видавництва. «Біла книга» була видана в 2007 році. Але більше ніяких авторів не зверталися до влади, не писали листи. Не піднімалася хвиля протесту. Проблема кожного разу полягає в тому, що кожного разу влада обіцяє. Прийшов той же, після 2007-го прийшов Янукович, зробив що у нас? Адміністративну реформу. Да? Що з цієї адміністративної реформи? Ну, перейменували, по-перше, спочатку зробили з Державного департаменту інтелектуальної власності, зробили Державну службу інтелектуальної власності, а потім Державна служба інтелектуальної власності передали, функції до Міністерства економіки. У мене виникає питання, яким чином якийсь департамент Мінекономіки може виконати закон України про авторське право і суміжні права? До речі, створений нещодавно суд, пов'язаний з інтелектуальною власністю, і він фактично запускається. Ну, він запускається, його ще не існує. Мені казали, що існує 84 справи, пов'язані з інтелектуальною власністю. От бачите, в усьому світі більш всього судових, скажімо так, спорів виникає на саме з об'єктами права інтелектуальної власності. Подивіться, що робиться там, з Apple або з корейцями, да? Як вони між собою постійно у них суди йдуть. В усьому світі
об'єкти права інтелектуальної власності, це є головною проблемою спору в усіх судах. В Україні їх нема. Тобто вважалося, що юрист, який займається авторським правом, це щось таке екзотичне. Ну так, і проблема у нас, знову ж таки, полягає. У нас всі, у нас навіть фахівці Державної служби інтелектуальної власності Міністерства економіки, вони можуть цитувати закон наїзусть. Вони його знають, дуже добре знають. Я відповідаю, вони знавці цього закону, але, на жаль, вони, на мій погляд, може я помиляюсь, але вони не розуміють системи економічної, тієї економічної моделі, яку захищає сам закон. Скажіть, будь ласка, чи може в країні тотального піратства працювати захист інтелектуальної власності? Так це єдиний механізм економічний, який взагалі може вивести країну з тієї економічної прірви, яку вона потрапила. Більшість нашої музики, більшість навіть софту, який дають в цій студії, він є хакнутим або неліцензованим. І ми розуміємо, що це також є піратські копії. Пане Віталій, у нас є, ви мені пропонуєте одну статистику, давайте я вам процитую іншу статистику. Україна займає друге чи третє місце, ну практично на самій горі, зі створення українськими фахівцями програмного забезпечення. Перше. В 2010 році сюди в Україну приїхала така компанія Аджікоа. Це теж організація колективного управління. Вона привезла в Україну 10 мільйонів євро. Уявіть собі, компанія Швейцарії. Що там можна їй побачити на тій Швейцарії? Вони привезли за останні 3 роки 10 мільйонів Швейцарії за використання аудіовізуальної продукції України. Ви розумієте? України. Вони сюди привезли 10 мільйонів євро. І вони не знайшли, кому їх віддати. О, це цікаво. А який взагалі обсяг того ринку, який ми не востребували? Тобто, про що мова йде? Мова йде, якщо ми кажемо про обсяги ринку. Обсяги ринку я не можу сказати. Це треба дивитись Держкомстат. Ну, я скажу, що тільки по телебаченню, тільки, я знову кажу, ми враховуємо тільки білий ринок, так? Той, який відображений в державній статистиці. То дохід, наприклад, це був 2006, десятки мільярдів гривень на 2006-2007 рік було. На сьогоднішній день, я так думаю, може трошки менше, але не набагато. Оскільки кожного дня ми все рівно дивимося телевізор, у нас є інтернет, тобто, ми дивимося уявимо інтернет. Собі, що 10 мільярдів гривень... Ні, це тільки один навіть в одному сегменті. Один маленький сегментик. Да. І мова йде про величезні кошти, які фактично можна було б пустити на фінансування підтримки національного телепроекту. З цього ринку, зміст всього економічного механізму права, авторських прав, суміжних прав, публічного права, да, інтелектуальної власності, полягає в тому, щоб з усього ринку авторських суміжних прав, зібрати винагороди. Частина цих, а це половина зібраних винагород, у нас виявляється, за досвідом Європи, неідентифікованими і невитребуваними. Ну, це практично, значить, на нашому ринку це складає приблизно 1 мільярд доларів США на рік. Ну, за офіційними даними Держкомстату, я знову кажу. Так от, з цього 1 мільярду доларів США зібраних винагород з українського ринку, половина практично, це 500 мільйонів доларів, мало би йти на розвиток на культурних галузів. Тобто на фінансування виробництва національного. Ми могли побудувати не один Голлівуд. Звичайно. Звичайно. В Європі так, ну давайте я трошки розкажу про себе, як я почав шукати ці гроші. Я коли отримав як режисер на фестивалі «Однієї ночі» у Михайла Ір'єнка я отримав приз за свій фільм. До речі, незакінчений фільм. Він так називався «Методика виконання злочинів». Ну, неважливо, я зараз не про фільм, а про зміст. Я почав шукати, а де взяти гроші на фінансування. А в Києві знімались тільки виключно московські студії, які знімали кіно за чорний нал газу, нафта, доларів. Тільки московські картини формувалися, і все. Ну, я тоді подумав ще, це був 94-95 рік,
Я подумав, чекайте, ну у Франції ж нема ні нафти, ні газу, але ж вони кіно знімають, і тоді вже виходило таксі там. Да, ну фільми йдуть, п'ятий елемент, таксі, Люк Бессон, де гроші бере? Де Франція? Що, держава? Ні, це ж капіталістичний устрій. До речі, Франція, яка держава, бере участь в фінансуванні мистецьких проєктів. Ви знаєте, ні. Ви помиляєтесь, якраз просто ці кошти, які зібрані, частково розподіляє Міністерство культури. Ці. Але вони йдуть від ринку. Міністерство культури тільки приймає участь в пітчингах. Тобто вона слідкує, щоб не виникало корупційної складової. А в нас навпаки, заведення фінансування на міністерство призведе до корупційної складової. Правильно. Але у нас створюються умови для, можливо, і у нас чомусь всі вважають, що корупція – це дали гроші. Дали гроші – це хабар. А корупція – це надання непередбачених законом пільг безоплатно. Ось що таке корупція. Я комусь дав таку пільгу, той отримав гроші, я йому безоплатно дав. Але він мені у відповідь щось там своє зробив. Але принаймні, ми знаємо, що є величезний обсяг фінансування, який можна було пустити на розвиток культурної сфери створення національного продукту. І необхідно для цього неправильна законодавча база. Правильно, дякую. Потрібно просто оформити це, правильно визначити законом. Надати пріоритет національним організаціям, в першу чергу. А по-друге, зробити це... набуття цих прав автоматично, а не за бажанням якогось органу або керівника цього органу. В тому-то і справа. Прибрати ручне управління і провести дерегуляризацію. Дякую за те, що були з нами. Да. З нами був Артур Лі, голова профспілки майстрів екрану, фахівець питань інтелектуальної власності, а також Віталій Кулик, який провів цю передачу «Знаки». Дивіться нас щоп'ятниці 21.30. До побачення. Бувайте здорові.